Півгодини до центру Львова і сотні метрів до найближчої каналізації. Мешканці вулиці Дріжджової роками чекають, щоб підключитись до водовідведення. Адже вигрібна яма – це дуже незручно. Якщо яма на 5 кубів, то машина 150 гривень і все. То як часто? Раз в місяць, не знаю, чи два? Ні, то більше. У нас шестеро людей, то йде багато води, і разів три треба в місяць. По сусідству на вулиці Бахматюка вже працює техніка. Водоканалівці будують колектор. Ну, поки що ми з цієї вулиці вийшли, тільки це перший будинок. Поки що ми його не каналізуємо, бо люди не мають проєкту. А далі вулиця Дріжджева, Січнева, там, тобто ми вже каналізували, підключали людей до мережі. Коли завершаться роботи, водоканалівці не беруться прогнозувати. Однак певні, це не лише додасть комфорту мешканцям, а й покращить екологію. Адже нечистотами забруднюють всі місцеві потічки. Роботу колектора буде забезпечувати каналізаційна насосна станція, яка знаходиться ось тут під землею. Вона збудована 2 роки тому та повністю автоматизована. Мешканці тим часом від радощів не стрибають. Натомість, скаржаться, вже 3 роки чекають на каналізацію. Та й дорогу комунальники знищили. Ями великі, коли дощ, дуже сильне болото і не можуть вийти з хати жінки. Кульки на ноги вдівають, тому що отака проблема у нас. До дороги справа теж дійде, кажуть у Львівводоканалі. Над проектом каналізування тут працювали 5 років, та й робота потребує великих коштів. Ну, кошторисна вартість біля 2 мільйонів. От. А для того, щоб каналізувати, припустимо, район так само не каналізований, Рясненська, Брюховецька, робота тут дуже складна, вона пов'язана з переходами під залізними коліями. Тобто, об'єм робіт великий, здавалось би, він, але по грошах він ще більше, ніж в звичайних умовах. Загалом у Львові залишається близько 100 вулиць, які досі не підключені до міської каналізації. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, головні новини Львова.